те, що ми роздумували зранку про Голгофу, про смерть, про страждання нашого Господа Ісуса Христа, я би хотів також пороздумувати і, знаєте, в якому ключі. Всі ми добре знаємо, що перед Голгофою була Гефсиманія. Всі ми добре знаємо, що і розуміємо, що Голгофа як символ перемоги Ісуса Христа над смертю, над гріхом, як взагалі символ перемоги, вона стала можливою завдяки лише тому, що відбулося в Гефсиманії. А в Гефсиманії відбулася молитва Ісуса Христа, в Гефсиманії відбулася розмова Сина з Отцем. І, власне, все, що було там, як наслідок, ми побачили в перемозі Ісуса Христа на Голгофі. Я думаю, всім це зрозуміло. Всі рано чи пізно до того приходять, і, власне, кожен християнин, який не приходить до розуміння, яка сила, яка потуга, яка перемога в молитві, я вважаю, що і кожен з нас погодиться, я думаю, що такий християнин не може називатися християнином і не може дійсно отримувати власні перемоги, свої перемоги у своєму житті, коли дійсно не розуміє сили молитви і яке місце, центральне місце в духовному житті кожного з нас вона відіграє. Для початку хотілося би, знаєте, роздумуючи про Голгофу, про смерть Ісуса Христа, пригадати Його життя, Його служіння і зрозуміти ще з одного боку, підійти, пороздумувати над тим, що наш Господь Ісус Христос кожен день свого життя, Він протягом всього свого служіння і кожен день свого життя це був наступний крок до Його смерті. Він, як ніхто інший, і ми це знаємо, розумів, що кожен день Його життя наближає Його до Його смерті. Кожен день це була боротьба, кожен день це було усвідомлення того, що, що Його чекає попереду, а попереду Його чекала не просто смерть, а смерть дійсно страшна, смерть, яку важко в наш сьогоднішній час собі уявити. Що важливо зрозуміти, що Ісус Христос свідомо йшов на смерть. Знаєте, очікування смерті, кажуть, це гірше, ніж сама смерть. І, власне, життя Ісуса Христа – це, знаєте, не течія така, знаєте, яка веде до смерті. Не ріка, не те, що ми можемо собі уявити, про те, що знаєте, нас чекає, і ми нічого не можемо змінити. Власне, така приреченість певна – це зовсім інші речі. Смерть Ісуса Христа і дійсно, оці кроки назустріч смерті – це свідомий вибір нашого Господа Ісуса Христа. Кожен день була спокуса, кожен день була можливість вибору для нього. Він кожен день вибирав зробити крок назустріч смерті чи зупинитися. Зробити крок назустріч смерті чи відійти в сторону. Ми можемо яскраво зрозуміти, коли Петро, улюблений його учень, найближчий його учень, підійшов і каже, з таким, знаєте, Господи, нехай не станеться тобі це. І реакція, яка різка, емоційна, жорстка реакція Ісуса Христа. Відійди, сатано, ти спокуса мені. Це говорить про те, що кожен день він жив переживанням своєї майбутньої смерті. Кожен день він боровся і кожен день він свідомо вибирав смерть, розуміючи, що значить його смерть для кожного з нас. Розуміючи волю свого Отця. І, власне, от я би хотів, щоб ми, Слово Боже нас закликає пороздумувати і над цим. Він декілька раз своїм учням нагадує про те, що його очікує. Учні не сприймають це. Якщо сприймають, то реагують так, як Петро. Але то, що він нагадує своїм учням і собі, і всім нам, що він розумів, куди він йде, оце дійсно заставляє нас зупинитися, пороздумувати і зрозуміти дійсно велич його подвигу. Це не просто спонтанна смерть, це не просто смерть приреченої людини, яку засудили і варіантів нема. Це смерть дійсно особистості, яка кожного дня вибирає не тільки в день Голгофи, але кожного дня свого служіння вона усвідомлено робила цей крок, усвідомлено тримала позицію, яка в результаті привела її до смерті. В цьому дійсно, напевно, ще більший подвиг Ісуса Христа, що кожен день йому приходилося боротися зі спокусою, кожен день перемагати дійсно оце людське начало, яке в ньому також перебувало.
знаете, каждый день была вот эта вот борьба, каждый день была вот эта спокуса, и каждый день была вот эта перемога. Дійсно, перемога над самим собою і виконання волі Божої. Але питання, чому так ставалося? Чому кожен день він перемагав, чому кожен день він тримав цю позицію? Відповідь проста, тому що кожну ніч була молитва. Кожну ніч він спілкувався зі своїм отцем. Кожну ніч він брав сили, він дійсно настроювався на цей день. Дійсно, в молитві він черпав сили, і в молитві він був здатний в день виконувати ту місію, яка була на нього покладена. Продовжуючи роздумувати над молитвою, давайте відкриємо Матвія, 26 розділ. Всі ми добре знаємо це місце. Євангелія від Матвія, 26 розділ, від 36 по 46 вірш. Страждання в Гефсимані можна зачитати також. Давайте прочитаємо повністю, що там відбувалося. Тоді з ними приходить Ісус до місцевості, званої Гефсимані, і промовляє до учнів: посидьте ви тут, аж поки піду і помолюся отам. І взявши Петра і двох синів Заведеєвих, почав сумувати і тужити. Тоді промовляє до них: обгорнена сумом смертельним душа моя, залишіться тут і попильнуйте за мною. А трохи далі пройшовши, упав він до лілиста і молився, і благав: отче мій, коли можна, нехай об мене ця чаша мене. Та проте, не як я хочу, а як ти. І, вернувшись до учнів, знайшов їх, що спали, і промовив Петрові: отак не змогли ви однієї години попильнувати зо мною? Пильнуйте і моліться, щоб не впасти на спробу. Бадьорий бо дух, але немічне тіло. Відійшовши ще вдруге, він молився і благав: отче мій, як ця чаша не може минути мене, щоб не пити її, нехай станеться воля твоя. І прийшовши, знову знайшов їх, що спали, бо зважніли їм очі були. І залишивши їх, знову пішов і помолився втретє, те саме слово промовивши. Потім приходить до учнів і промовляє: ви ще й далі спите і спочиваєте? Ось година наблизилась, і до рук грішникам виданий буде син людський. Уставайте, ходім, ось наблизився мій зрадник. Знаєте, якщо ми почнемо, подивимося 36, 37 вірш, ми бачимо Ісуса перед молитвою. Ми бачимо Ісуса, якого ми не звикли бачити. Ми бачимо Ісуса, який сумує, який тужить, який говорить, що обгорнена сумом душа моя. І ми дійсно рідко бачимо і незвично бачити Ісуса Христа таким. І коли перечитуємо цей от уривок і приходимо до 45-го, 46-го особливо вірша, ми бачимо зовсім іншого Ісуса. Ми бачимо Ісуса, якого ми вже звикли бачити. Ми бачимо Ісуса переможця, ми бачимо Ісуса готового до дії, рішучого, твердого. І от, власне, Ісус, який говорить, що обгорена сумом душа моя, який сумує, який тужить, який просить про допомогу, да, це також такий момент дуже незвичний для нас, про який ми ще, я думаю, пороздумуємо. От такий от Ісус перед і після Ісус, який готовий до бою, який готовий до перемоги, який готовий до дії, рішучий, твердий. Що було до і що було після? Що було між? А між була молитва, молитва Ісуса Христа. І знову ми проходимо, дійсно, що між розпачем і рішучістю Ісуса Христа була молитва. Дійсно, між такою проявом такої людської слабкості і проявом такої божественної сили, мостиком, була молитва. І це для всіх нас урок. Ми всі добре його знаємо, але питання, чи в житті ми дійсно розуміємо, усвідомлюємо, чи от звичка помолитися, коли потрібно, звичка помолитися своєчасно, дійсно, вона є нашою звичкою. Це дійсно, це наше, це те, як ми живемо. І, знаєте, дивлячись на себе в першу чергу, не буду про інших, можу сказати, що людське тілесне єство, знаєте, коли воно реагує на ті всі виклики, які навколо нього, коли реагує людина на проблеми, на труднощі, на спокуси, на випробування, вона робить все завгодно, але не біжить до ніг Ісуса Христа і не просить про своєчасну допомогу.
Дійсно, в посланнях Павла ми декілька місць є, де він говорить, що ми, якщо будемо благати, ми отримуємо допомогу своєчасно. Дуже важливе слово і дуже важливе слово для молитви. Оця от своєчасність молитви, коли ми дійсно пильнуємо, коли ми бадьорі духом своїм, коли ми розуміємо, які спокуси, які випробування саме в цей момент для нас є небезпечними, саме своєчасна молитва нас спасає. І питання, кажу, до всіх нас – це розуміння своєчасної молитви, розуміння того, що посеред суєти, посеред різних думок, які часто є від нашого ворога, посеред цього всього, що відволікає, ось ця молитва, ця пауза, ця зупинка, ця зустріч з Богом нам так необхідна. І для розуміння, кращого розуміння цієї думки, Євангелія від Луки, 14 розділ, там Ісус Христос у відповідь на ті багатотисячні натовпи людей, які за ним йшли, Він повертається і питає їх: як ви собі уявляєте, от що ви тут робите? От ви розумієте, що значить слідувати за мною? Він проводить два прекрасних приклади. Він говорить про будівельника, який будує вежу, і перед тим, як будувати вежу, має сісти і порахувати, скільки то йому обійдеться, інакше він не добудує і буде посміховиськом посеред людей. І другий приклад, приклад про царя, який володіє 10-тисячним військом, який виходить на поле бою проти війська, де 20 тисяч вояків. І що робити цьому царю? І він нас порівнює з цим царем, який виступаючи своїм маленьким, в два рази меншим військом проти потужного ворога. Що йому робити? Давайте уявимо себе ось цим царем, який володіє обмеженими ресурсами, ворог якого набагато сильніший від нього. Що йому робити? Він кличе про допомогу. Або там написано, або змиряється, або просить про мир. Ми знаємо, з ким ми можемо заключити мир, і це просто рабство. У випадку ось цих от війн, коли одна армія програвала іншій, програш армії означав рабство цього народу, якого вона представляла. Або ми раби гріха, або ми раби праведності. Інших варіантів у нас нема. І якщо ми не хочемо бути рабами гріха, ми кличемо про допомогу, ми звертаємося до Бога. І саме цей от поклик про допомогу – це наша своєчасна молитва. Ми не кличемо, коли ми вже програли. Ми не кличемо під час бою, коли потрібно воювати, а не говорити. Ми саме звертаємося вчасно перед боєм, і дійсно наш Господь Ісус Христос, Бог Саваоф, з потужним військом, рівного якому немає, Він нам допомагає, Він приходить на допомогу. І саме своєчасно звернувшись, ми маємо шанс, маємо гарантований шанс на успіх. І, знаєте, коли ми таку молитву, як заклик про допомогу, молитву як прохання і звернення до Бога про допомогу не застосовуємо в своєму житті, ми дійсно християнами називатися не можемо. Тому що немає християнина без боротьби і, відповідно, немає християнина без молитви. Це аксіома, це правило, це дійсно те, що ми маємо пам'ятати постійно. І дійсно задаєшся собі запитанням, ну чому так тяжко буває мені, тобі, кожному з нас, дійсно, щоб наша молитва стала своєчасною, щоб наша молитва стала сталою, так? В багатьох місцях вона має бути сталою, написано, постійною. Роздумуючи над цим, розумієш, що в першу чергу гординя. Молитва – це впокорення, молитва – це смирення, молитва – це спілкування нас, грішних, зі святим Богом. Молитва – це не є комфортною розмовою, дійсно, з таким самим, як ти. Молитва потребує пильності, молитва потребує нелінності, молитва потребує такої тверезості, бадьорості. І дійсно, це впокорення, це розуміння своєї слабкості, це прохання, дійсно, таке часто для багатьох принизливе прохання про допомогу. Багато що нас відволікає від дійсно сталої і своєчасної молитви. Ми мусимо усвідомлювати, що молитва – це в тому числі боротьба, боротьба з нашим таким людським єством, і все це відсікати, і приходити до Бога в своєчасній і в сталій молитві. Давайте повернемося знову до ситуації в Гефсиманії. Які ще уроки ось цієї молитви Ісуса Христа, ось всієї ситуації ми можемо засвоїти? Знаєте, непрості уроки, такі уроки, які, ну, десь болючі, напевно, для нас, як для громади. Перше питання,
Ісус Христос питає своїх учнів, Петра, Івана, Якова, найближчих людей. Він каже, отак, не змогли ви однієї години попильнувати зі мною. Тут написано і в різних перекладах, це не просто певний проміжок часу, це одна година, ми мусимо розуміти, одна година молитви. Я думаю, кожен з нас може і мусить сприйняти це питання не до Петра, як до Петра, чи Івана, чи Якова, а як до себе. Питання, скільки я, ти, брате, сестру, в день молимося? Скільки, знаєте, є така статистика, жахлива статистика, що в середньому член Євангельської церкви молиться, знаєте, скільки в день? 7 хвилин. Давайте порівняємо, година і 7 хвилин. Одна година – це небагатослівна година, небагатослівна молитва. Одна година – це тривала молитва. Це зустріч на годину з нашим Творцем. І дійсно, коли середньостатистично я, ти молимося 7 хвилин, замість того, щоб молитися, як питає нас Ісус Христос, однієї години, це для Нього мало. Лише однієї години ви не могли зі мною попильнувати, задає Він запитання. Таке болюче запитання, я чесно вам скажу, і для мене самого. Рідко ми проводимо один день в молитві, одну годину на один день в молитві. І взагалі питання, яке не просто скільки часу ми молимося, а яке місце молитва, як спілкування, як зустріч з нашим Богом займає в нашому житті. Чи це центральне місце, не тільки по часу, але дійсно центральне місце нашого всього духовного єства. Чи це такий от, знаєте, прайм-тайм, таке от найдорожче, що ми маємо. Це дійсно зустріч з Богом. Це можливість зустрітися з Богом. В буття написано, Бог створив людину, щоб спілкуватися з нею. А це можливість, тобто людина створена Богом для того, щоб спілкуватися з Богом. Це її призначення. А молитва – це засіб спілкування з Богом. І отак от нехтувати, як багато з нас, і каюся, я також часто нехтую оцим часом, оцим місцем молитви в своєму житті, ми не маємо права. Ісус Христос таке цікаве питання задає, що Він молиться заступницькою молитвою за нас, і нас же просить Йому допомогти в цьому. Ця молитва була для того, щоб перемогти на Христі, щоб ми отримали спасіння. Це молитва в результаті не за себе. Він молився не за себе. Він молився за перемогу, яку дарував нам. І ми Йому в цій молитві маємо допомагати. Тут цікава тема, багато роздумів. Але центральне питання Ісуса Христа до кожного з нас, брати, сестри, одна година на день. Чи це можливо в нашому житті? Яке місце молитва займає в нашому житті? Ще одне цікаве запитання. Наш Господь Ісус Христос в цій ситуації просить Петра, Якова і Івана попильнувати з ним в молитві. Він просить допомоги в своїх друзів. Він просить молитовної допомоги за нього. Тяжко уявити собі такого Христа. Ми не часто його таким бачимо. Знаєте, всемогутній Бог, через якого і яким все створено. Дійсно, Бог-творець. Неймовірно, але Він просить про допомогу своїх учнів, своїх друзів. Разом з ним помолитися. Він закликає і кожного з нас разом з ним помолитися. Він закликає до спільної молитви. В такий момент, давайте задумаємося, в такий момент, коли, знаєте, вся історія людства вирішувалася, от в ці от хвилини, от в цю от годину, і в цю годину він просить про спільну молитву. Ми розуміємо важливість спільної молитви. Не тільки своєчасної, не тільки тривалої, але й спільної молитви. Він не пішов молитися один, найближчих друзів взяв і пішов з ними молитися. І просив їх про спільну молитву. Знаєте, якщо ми говоримо про спільну молитву, тоді би хотілося запитатись всіх нас. Чи пам'ятаємо ми, що як мінімум раз в тиждень на недільному зібранні, як мінімум, хтось з пастирів, оголошуючи про розпорядок на наступний тиждень, оголошує, я не кажу про сестерську молитву, я кажу про братерську зараз молитву. От Петро, Яків, всі чоловіки. Він, кожен з наших пресвітерів оголошує, як мінімум раз в тиждень, що в 7-й годині, у вівторок, буде братерська молитва, спільна молитва. Розуміючи важливість спільної молитви, яку ми тільки що, просто її видно, навіть не потрібно довго задумуватися, наскільки вона важлива. Чи розуміємо ми, про що нас просить просвітер? І знаєте, скільки нас братів в церкві? Ну, декілька сотень, я думаю, так, братів в церкві. Ви не хочете спитатися мене, скільки приходить у вівторок в 7-й годині братів?
Двоє, троє, четверо, п'ятеро. Питання просте. Ну, ми церковна громада, в нас нема проблем церковних. Ми не потребуємо оцієї молитви, про яку проповідує, яку сповідує, яку демонструє нам Ісус Христос як свою, одну з своїх заповідей. Спільна молитва. Значить, ми відповідаємо Христу, що, ну, вибач, Господь, але спільна молитва – це не для нас, у нас все в порядку. Ми обійдемося окремими індивідуальними молитвами. Дійсно, важливий урок для нас сьогоднішніх. І хотілося б, щоб ми всі пам'ятали про слова Ісуса Христа, коли Він звертається і говорить, і закликає нас, крім всього іншого, і до спільної, як братерської, так сестринської, так і загальної церковної молитви. Давайте будемо практикувати і розуміючи, яка неймовірна сила криється саме в спільній, крім всього іншого, в спільній молитві. Отже, знаєте, візьмемо, і коли, знаєте, підказують молодим проповідникам, як проповідувати, часто кажуть, більше ілюстрацій, бажано ілюстрацій з Біблії, живих таких, ну, таких живих ілюстрацій, які мали місце в житті, не надуманих. І роздумуючи над цим можливим, знаєш, часто приходиш до того, що найкращою ілюстрацією є сам Ісус Христос. І, власне, Його ілюстрація, Його відношення до молитви дійсно навчає нас, дійсно дає нам прекрасний приклад. Маємо пам'ятати про те, що дійсно життя Ісуса Христа, Ісуса переможця, переможця над смертю, переможця над гріхом, учасником перемоги якої ми є також, відбулося і є завдяки Його молитвам, Його спілкуванню з Отцем. Господь наш Ісус Христос також нас вчить, що перемоги над нашими гріхами, над нашими спокусами, над всім тим, що дійсно ну, нас зводить з шляху спасіння, можливо, лише за рахунок і завдяки молитві. Лише в молитві ми отримуємо силу, лише в молитві ми отримуємо допомогу перемагати все те, що дійсно підкидує ворог, щоб звести нас з цього шляху. І, власне, ця молитва, це молитва, ну, скажу так, приниження, молитва дійсно смирення і молитва про допомогу в нашого Небесного Отця. Крім всього іншого, ця історія з Гефсиманією, ця історія з молитвою Ісуса Христа перед Голгофою вчить нас про тривалу, про своєчасну, і що дуже важливо, і прошу всіх братів пам'ятати, і сестер, і всю церкву про спільну молитву. Давайте засвоїмо ці уроки, давайте подякуємо Богу за Гефсиманію, подякуємо Богу за Голгофу, і будемо пам'ятати, що основа цих перемог лежить в молитві дійсно Ісуса Христа до Небесного Отця. Будемо послідовниками, будемо мати прикладом Ісуса Христа, прикладом, який молився і свої перемоги отримував через молитву. Помолимося Богу. Амінь.